Найстарша жителька Тячівського району Іляна Васильівна Влад із Нижньої Апші відсвяткувала 103-й день народження. Поважну життєву дату іменинниця зустріла у доброму самопочутті та з гарним настроєм. Іляна Влад народилася 31 жовтня 1913 року у селі Діброва у багатодітній родині простих селян. Зараз довгожителька разом із молодшою 64-річною донькою Оксаною живе в урочищі Думрава. Радіє Іляна Васильівна трьом онукам, п'ятьом правнукам та двом праправнукам-близнюкам, які часто навідують бабусю. Їм завжди дає настанови, аби не лінувалися і багато працювали. Жінка й сама прожила нелегке життя. Завжди була в роботі і дітей з малку привчала до праці. Вона й на огороду шолі. Бурян чистили. Вона любила, сильно. Щоправда, зараз Іляну Васильівну трохи підводить зір, але загалом почуває себе добре у свої 103 роки. Як розповідає наймолодша донька іменинниці, вона завжди спокійна і в доброму гуморі. Навіть вона спокійна і хороша, вона ніколи не сердита. А команда любить і час. Щодо секрету довголіття, то іменинниця і сама не знає, як дожила до таких поважних літ. Я і сама не сподівалася, що проживу таке довге життя. Я впевнена, що все це воля Божа, яка мені дає сили і здоров'я дожити до поважних літ. Навіть не знаю, скільки буду жити далі. З ним народження довгожительку привітав і народний депутат України Василь Петьовка. Квіти, вітальну листівку з побажаннями міцного здоров'я, довгих років життя та цінний подарунок – пральну машину – передав іменинниці помічник нардепа Михайло Штивко. Шановна Олена Васильівна, прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки з вашою такою чарівною датою, прекрасною датою – 103 роки. Побажати вам здоров'я, щастя, родинного тепла, затишку, благополуччя ще на багато років. Іляна Васильівна теж щиро подякувала гостям та запросила на наступний день народження.